А далі про російську пропаганду в дії. Вона знову заговорила. Пам'ятаєте Галину Пишняк, яка у 2014 році розповіла про розп'ятого хлопчика українськими військовими? Російські журналісти відшукали жінку. Як вона живе сьогодні, розкажемо за мить. Російська пропаганда в дії. Що у нього кримська недвіжимость, а он українець. Оп! Пам'ятаєте, як у 2014 році зі сльозами на очах Галина Пишняк розповідала про те, що українські військові нібито розіп'яли хлопчика в центрі Слов'янська. Взяли ребенка, 3 років мальчика, маленького, трусика, футболки, як Ісуса, на доску об'явлення, прибили. Один прибивав, двоє держали. Хлопчик стікав кров'ю на очах у горе вбитої мами. А потім взяли маму, прив'язали до танка без сознання і по площі ті круга провели. І хоч тоді українська сторона заявила, що це фейк, центральні російські телеканали невпинно повторювали – український солдат – убивця. Вот я бы хотела спросить, у меня есть ощущение, что сегодня есть ситуация, в которой федеральные каналы специально сеют и разжигают ненависть внутри российского общества. Но, например, один сюжет о распятом мальчике из Славянска, показанный по Первому федеральному каналу. Про те, що це неправда, говорили і місцеві. В день, коли сюди війшли українські війська, на цій площі зібрали жінок і дітей, і якоби вбили дитину. Потім жінка раптово зникла з екранів, аж раптом на телеканалі «Дощ» виходить цілий репортаж про Галину Пишняк. Журналісті телеканалу Галина переповіла свої тяжкі реалії. Вони не сприймають нас, як навіть за людей. Діти поругались, діти то, а не сразу. Вали свою Україну, тебе здесь ніхто не ждав. І ще не так то й просто було отримати такі бажані паспорти. Гражданство були проблеми. Ми нанімали адвоката. Хоча вона та її чоловік так хотіли бути потрібними у новій країні. Я сама з Западної України. Я туди, кітих чертів. Сьогодні, коли спостерігається загострення на сході країни, Росія вдається до нових фейків. Тепер у російських ЗМІ трублять про нову дитячу жертву від рук українських військових. Ну такий бред несу, розумієте? Проте, за словами експерта, Росія почала активно змінювати тактику. Якщо порівняти з періодом розп'ятого мальчика 2014 року, то риторика суттєво змінилася. Менше стало карателей, менше стало бандерівців, менше стало хунти, тому що це вже все нелогічно. Змінилася влада в Україні, були проведені демократичні вибори. Тепер вони насміхаються над українцями. Кормить синічок, тому що вони жовто-сині, українські птиці, і всячески ізбігати підтримки, а ще краще охотитися на снігірей, тому що снігір – це птиці, символізуюча клятву Росії. Проте саме такі дії з боку пропагандистів сигналізують про реальну загрозу. Піднімання цього градусу ненависті, а це означає, що щось готують. Це ще один той сигнал, який ми визначаємо як підготовку до проведення активної військової операції. На мій взгляд, готовить Запад зараз нам ні много ні мало війну. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.